Найкращого пса-серфінгіста обрали в США. Щорічні змагання проходять у Сан-Дієго в штаті Каліфорнія. На те, щоб спіймати хвилю, чотирилапам дають 10 хвилин. Протягом цього часу кожен учасник має показати всі свої навички і вміння триматися на дошці. Змагання собак проводять уже 12 років поспіль. Мета – зібрати гроші для благодійних організацій з допомогою тваринам.